Латають пошкоджені оселі та наводять лад на подвір'ях жителів Вільнянська. Внаслідок ракетного обстрілу міста 11 лютого у приватному житловому секторі пошкоджені 24 будинки. Це будинок жительки Вільнянська Тетяни Луцької. Нині її чоловік та друзі накривають понівечений дах оселі плівкою. Пошкодження у нас 13 вікон у домі, 12 вибитих. Пластикові не піддаються ремонту, це їх треба буде пізніше трохи повністю убирати. Криша 90%. Полагодили вікна, забили тут пленкою, внутрі дали ДСП. Тетяна Луцька каже, ворожа ракета влучила в 20 метрах від її будинку у город. Це було десь, напевно, 19-12, 19-17, десь так. Бо я в 7 часов закінчила пекти ті коржики і поставила на вікно. Кажу, я піду приляжу. Кажу, я тільки прилягла, накрилася пледом, чую шум. Я сразу поняла, що це щось не те. Я бігом той, як крутнулася і впала. Я коли вже падала на пол, вже летіло на мене осколки, алоє, квіти на мене летіло. У будинку сусідки Галини Серебрякової внаслідок вибуху пошкодило дах, вибило двері й шибки, а на другому поверсі обвалилася стеля. Був момент зриву, я сиділа за столом, тут ближче, і оце вікно оттуда ж, з сторони зриву, прямо на мене оцей смог. Я вообще, я удивляюсь, как я осталась у вас. Вынесла же все просто вообще. И такой летело прямо вот эти стекла, все. 72-річна пенсіонерка каже, друзі допомогли закрити фанеру, вікна і двері. Поки що більш нічого. Нема в мене кому допомагати, син далеко, аж в Ужгороді живе, і двоє маленьких дітей, він не може приїхати. Міська влада так, надала нам три пакети, називають вони, три мішка, там пленка. Вірьовка, ОСБ, три плити. У мене пішло їх 8 чи 9 навіть. Якби стройматеріали на дах, звісно, і строїтелі, вже строїтелі, може, б знайшли, а от стройматеріали не знаю, що робити. Кажуть, і шиферу зараз нема ніде, і він дуже дорогий. У нас були пошкоджені вікна, це з дитячої кімнати одне вікно пошкоджене, це друга дитяча кімната, теж вікно повністю пошкоджено, дах. От. Паркан. Анна Кірєєва живе неподалік від епіцентру вибуху. Каже, ремонт будинку її родині коштуватиме близько 175 тисяч гривень. Таких коштів ми не маємо, бо самі тільки строїтесь, бачите, ми тільки його строїмо, новостройки, тим більше ще багатодітні. Вибух був дуже сильний, попередньо С-300, комісія із обстежень пошкоджень внаслідок Російської Федерації, ворожих атак, така комісія є в міській раді, ця комісія обстежувала абсолютно всі вулиці. Із 24 пошкоджених будинків, коли ми обстежували, у неділю вже зранку більшість говорила, що в них незначні пошкодження, звертатися вони не будуть. Матеріали, які видавали, це пластикові листи, це USB, це повністю комплект гвістки, молотки, там піна, монтажна піна була, потім плівка була. Поранених внаслідок ворожого обстрілу не було, сказала міська голова Наталя Мусієнко. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.